як минула сезона, а бачимо, що двічі вже забив. Вадим мав на увазі не Мирона Маркевича, а аргентинського нападника-металіста. Ми дивимось повтор цього епізоду, як Тайсон об'їхав всіх на велосипеді. Шав'єр не ризикнув сам пробивати, віддав на Марлоса. Ну просто розіграли як по нотах. Карпати, захисники Карпат бігали від одного футболіста до іншого і лишили самого Крістальдо, який, як і в попередньому матчі з Карпатами, своїм голом відзначився. Сьогодні він робить дубль. Як у підручнику розіграли цю комбінацію харків'яни і ні з чим залишили.